Битва за чемпіонство. У пропущеному турі обласної прем'єр-ліги лідер чемпіонату Гірник зі Соснівки приймав найближчого переслідувача Винниківський Рух. Кожна з команд у випадку перемоги ставала чемпіоном Львівської області. І поєдинок таки вдався. Вболівальники побачили 4 забиті голи, 17 жовтих карток, жорстке протистояння на полі та на трибунах. Чи отримала Львівщина футбольного чемпіона сезону 2014 року, бачив Василь Старецький. Ажіотаж навколо цього поєдинку був неймовірний. Найсильніші команди області зійшлися в очному протистоянні. Гості з Винник – діючі чемпіони області. Однак Гірник зі Соснівки – найнезручніша команда для них. За останні 2 сезони вони жодного разу не перемагали гірників. Більше того, усі поєдинки завершувались на користь Соснівки. І цей матч розпочався з активних дій господарів. Вже перша їх атака призводить до взяття воріт гостей. Роман Кузьміч, пройшовши правим краєм, зробив націлену передачу на Віталія Кашубу. І на 2-й хвилині рахунок стає 1-0. Перевівши подих, винники взяли м'яч під контроль і навіть могли відновити рівновагу. Воротар Гірника невдало вийшов з воріт і гравець Руху пробивав вже по порожніх воротах. Цього разу господарям пощастило. Свого гості таки домоглися. На 17-й хвилині Святослав Козловський вдало замкнув простріл на дальній стійці. Один-один. Після пропущеного голу соснівчани знову активізувались і перевели гру на половину поля Руху. В одному з епізодів відверто щастить гостям. Активний Роман Кузьміч, розібравшись у карному, з захисниками влучає у стійку. 1-1 і команди пішли відпочивати. Друга половина гри видалась дуже драматичною. Господарі знову пішли вперед, розуміючи, що нічия їх не влаштовує. І на 61-й хвилині Віталій Кашуба знову виводить господарів вперед. Така була справа, десь м'яч відскочив, стояв на дальній. По-моєму, змістився всередину і пробив. Пощастило, м'яч залетів у ворота. Соснівка не збавляла оберти і навіть перемагаючи, футболісти бігли вперед, аби закріпити успіх. Рух вміло оборонявся і очікував на свій шанс у контратаці. Далі епіцентр подій перемістився на трибуни. Стосунки почали з'ясовувати вболівальники. Проста провокація зі сторони винників. Що ще могло трапитися? Була спокійна гра, ми контролювали гру, мали довести не до перемоги. Велика бійка, але хто там ініціатором був і хто почав, я як президент Соснівки, він своїх забрав, я своїх, і на тому інцидент був вичерпаний. Арбітер матчу зупинив поєдинок більш ніж на 10 хвилин. Коли гра поновилась, Рух відразу забиває. Арбітер матчу призначає біля воріт господарів стандарт. Андрій Кікоть головою чітко використовує свою нагоду. Винники почали всякими способами ігру зупиняти, нас передьоргнули і за того вийшов курйозний гол. Тим більше суддя поставив штрафний, якого взагалі не було. І гравець біг, просто впав і поставили смішний штрафний. До фінального свистка на полі вирували лише емоції. Соснівка всіма силами пішла вперед і ледь не пропустила на контратаках. Важкий матч добіг кінця. Погода внесла свої корективи. З поля футболісти сходили вже у сутінках. 2-2 – бойова нічия. Влаштовувалась остання гра, розуміли, що це як фінал, хотіли виграти. Рахую, що грали краще. Тренер подякував всім, сказав, хорош, здорово зіграли, була боротьба, рівна гра. То, що нам трошки не повезло, суддя придумав в кінці, фола якого не було, і забили з цього фола гол. Знову судді винникам трошки допомагають, я так дивлюсь по ігрі, трошки підсвищують. Так сталося, нічого, хлопці боролися, зіграли здорово, тренер подякував всій команді. Таким результатом залишились задоволені більше гості. Я розумів, що буде шалена підтримка публіки, я розумів, що буде шалений заряд. Це і в розвивалці перед грою сказав, і ніяких здивань немає. Прикро, що ми знову не почули нас футболістів і перших 10 хвилин пропустили. Не пропустили 10 хвилин, було б все по-іншому. Просто вся основка на ігру закінчилася в 2-й хвилині. Прийшлося грати в агресивний футбол, в той, який ми не хотіли сьогодні грати. Ну, так заставило нас життя, і ми вміємо грати в різні футболи, на відміну від Соснівки.